Про таку причину смерті через забобони не люблять говорити навіть правоохоронці. Тим паче напередодні весняних загострень. Але у щоденних зведеннях вона трапляється часто – суїцид або ж самогубство. Приблизно за перший місяць нового року, кажуть правоохоронці, зафіксували 24 випадки власного вкорочення віку. Фактично щодня хтось в області позбавляв себе життя. Зараз тенденція зменшується. Да. Серед дітей бувають які? Там нещасна любов. Діти раніше дорослі, думають, що вони все вже можуть, вони закохуються, там, щоб мати не посварила. Там різні випадки бувають. Ну, дітям більш потрібна увага, розумієте? Вони ще діти, вони ще не сформовані. А дорослі особи, на жаль, вчиняють такі вчинки. Я, це або хвороба, або спадковість, або вже, ну, не бачать нічого так радужного в житті, щоб жити далі. Часті випадки самогубств, кажуть у поліції, серед людей похилого віку, які хворіють. Вони вважають, що звільнять і себе, і рідних від тягаря. Незначне зменшення таких смертей відзначають і в статистиці. Кількість і в місті, і по області в цілому дещо зменшилась. Але вони серед нещасних випадків продовжують залишатись на першому місці. Від навмисних самоушкоджень, за попередніми даними, в місті Полтаві пішло життя 34 особи. Всі полтавці, які померли минулоріч, ось у цих статистичних звітах. Вони займають декілька столів в управлінні. Там саме готують документи для передачі в архів. У 2016 році в місті Полтаві померло 4 тисячі осіб. В порівнянні з 2015 роком кількість померлих дещо знизилась на 1%. Ну, в структурі причин смерті перше місце, які завжди посідають хвороби системи кровообігу, здебільшого це ішемічна хвороба серця, це приблизно 69% від загальної кількості померлих. На другому місці зазвичай злоякісні новотворення, близько 18%. Ну і на третьому – зовнішні причини смерті. Майже 5% – це різні нещасні випадки, дорожньо-транспортні пригоди, там, вбивства, самогубства. Взагалі ж у Полтавській області минулоріч померло 24,5 тисячі людей. Це практично стільки, скільки вміщує стадіон Ворскла у Полтаві. Традиційно найбільш вимираючі території – це Миргород та Чорнухи, адже там проживають переважно люди старшого віку. Інформація на противагу. Минулоріч народилося в половину менше, ніж померло – 12,5 тисяч полтавців.